Як зводять фортифікаційні споруди в зоні АТО і як це мали б робити? Про несправедливу критику прикарпатських будівельників будні на передовій поділився журналістами голова Івано-Франківської обласної ради на прес-конференції. Василь Скрипничук, котрий побував на сході України, посадовець на власні очі побачив, як ведеться будівництво захисних споруд у непростих умовах. Василь Скрипничук відвідав Константинівку Донецької області. Посадовець розповідає, на сході є 12 точок протяжністю 40 кілометрів, де працюють будівельники з Прикарпаття. Наразі завершеність робіт від 40 до 80%. На його думку, критика президенту та уряду щодо невиконання планів у зведенні фортифікаційних споруд не зовсім коректна. Хоча роботи тривають з 23 квітня і до прикарпатських будівельників є чимало зауважень. Це стосується і якості робіт, і самих матеріалів. Втім, каже голова облради, вини наших будівельників нема. Звідси формально відправлений такий ліс, який треба, навіть деколи за грубий, скажімо так, нам не треба до 30 сантиметрів. Стандарти є, вони є всюди і з ними можна робити. Хто винен по дорозі? Я так собі думаю, що хтось відправляв, а хтось мав отримувати. І десь посередині отої відправки отримання відбувається заміна. Вже роботи, по суті, справи завершені. Нас виставили на передову без зброї, наших будівельників, і до нас ще є якісь зауваження дуже великі у великих наших президентів, у великих цих кабмінівців. Тут не одинакові підходи. То, що адміністрація наша, ну, м'яко кажучи, десь щось там не допрацювала, то я буду з головою на ту тему розмовляти. Організація будівництва оборонних споруд на сході могла бути набагато ефективнішою, вважає посадовець. І додає, усі роботи можна завершити за місяць часу. Секрет простий. За місяць можна зробити, коли дати нормальних людей, нормальних будівельників, нормальні матеріали. Це все за місяць робиться. Я вам казав, 400-500 осіб. Щоденна робота. Я б це робив по-іншому. У нас всі роблять все. Має бути група екскаваторників. Зробили одну роботу тут, перекопали всі оці траншеї, бліндажі, рови, окопи і все таке інше. Пішли на інше місце, перевезли їх. Але роблять щось правильно. Інші, ті докопують, ті вирівнюють, ті ставлять дерево, ті роблять бетонні оці конструкції, які там є. Їх треба там зварних робіт, там треба зварювальників, які б йшли спочатку, зварювали, потім вже бетон, потім йде дерево, потім йде настил, потім йде все маскується зверху. Я кажу, я не спеціаліст. Але це мені люди пояснили буквально за день. За один день я це об'їздив, подивився, був на кількох точках, і воно видно, де що робиться і як робиться. З харчуванням у зоні АТО, розповідає Василь Скрипничук, проблем немає, бракує питної води. Наразі на сході країни працює не більше 200 осіб із Прикарпаття.